27-річний чоловік керував мотоциклом МТ-1036 у якості пасажира віз 16-річного юнака. Свідки кажуть, що двохколісний транспортний засіб був з коляскою, де ще були люди. За попередньою версією правоохоронців, кермувальник не справився із керуванням та перевищив швидкість. Мотоцикл перекинувся. Як наслідок цієї дорожньо-транспортної пригоди, пасажир мотоцикла, 16-річний Олексій, від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці. Чи був чоловік за кермом тверезий та інші обставини аварії, де загинула дитина, встановлюють слідчі. Подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.